Дарите женщинам Бензин! без повода и без причины. З вересня у кримчан нова забава – полювання на бензин. 92-й, 95-й, мов вітер здув з заправок. Ну, не зовсім вітер. За даними The Moscow Times, з серпня по вересень 2025 року під українськими ударами опинилося близько 20 нафтових заводів. У результаті виробництво бензину та дизельного пального в Росії впало на 18%. Місцеві медіа повідомляють, половина АЗС на півострові стояла порожня через нестачу пального. Знайти працюючу заправку стало справжнім квестом. 5. Вот еще нашла бенз. А там, де пальне з'являлось, миттєво виникали величезні черги. Бензина по городу нету никакого, есть только дизель. Ось черга на генерала Васильєва у Сімферополі. А це Ялта. На відео біля 30 машин. Очевидці кажуть, аби дістатися колонки, треба чекати 1,5 години. Ось черга у Чорноморську. Це Джанкой. А це об'їзна у Севастополі. У черзі близько 90 автівок. Хочеш бензин без довгих пошуків та виснажливих черг, тоді до перекупів. Мережу заповнили оголошення. Увесь дефіцитний асортимент наявний, але ціни значно вищі, ніж на заправках. Дійшло навіть до крадіжок. Якщо шкода грошей, можна злити бензин з чужої автівки, як показують кадри з Ялти. Радість та ажіотаж викликають АЗС із бажаними цифрами на табло та бензовози, які раптом з'являються на кримських дорогах. А нулі навпроти відсутніх марок бензину стали приводом для гумору. Блин, а это что? Бензин бесплатный, что ли? Ну да. Посмотри, какая очередь стоит. У понеділок, 29 вересня, окупаційна влада Криму та Севастополя запровадила обмеження – не більше 30 літрів на автівку. У середу об'єм знизили до 20 літрів. А що робити, якщо бензин закінчиться в дорозі і людина прийде на АЗС з каністрою? Заправка исключительно в топливной баке автомобиля. То есть вы отказываете мне заправить в мою канистру? Канистры мы не Я встаю на заправляем. дорогу. Окупаційний голова Криму визнав, ситуацію виправляють у ручному режимі. Напряжение сохранится еще какое-то время. Так чи інакше, до кінця тижня користувачі соцмереж помітили, ажіотаж на АЗС трохи зменшився. Але чи зникла проблема? Українські безпілотники завдали рекордних збитків нафтопереробній галузі Росії, вивівши з ладу майже 38% потужності первинної переробки нафти. Про це повідомляють російські ЗМІ з посиланням на дані аналітичного агентства Сіала. І удари тривають.